Без паролів і перебоїв у середмісті Хмельницького має з'явитися безкоштовний Wi-Fi. Не центральна частина міста, тобто там, де найбільше скупчення людей. Це вулиця Проскурівська від дитячого світу. Орієнтовно ми плануємо до готелю «Жовтневий» повністю всю цю вулицю, з парком імені Шевченка також включно. Обладнання для покриття такої площі достатньо дороге – майже 400 тисяч гривень, ще 600 тисяч – встановлення і обслуговування. Така сума не по кишені міському бюджету, тож до співпраці залучатимуть інвесторів, інтернет-провайдерів. Воно буде суттєво вартісне, тому що чому ми це і робимо, що за рахунок інвестицій. Будемо розглядати, тому що за кошти міського бюджету це буде доволі накладно, там вартість може сягати і до мільйона гривень. Тобто є такі розрахунки. Наразі ми вивчали останні варіанти по вулиці Проскурівській. Планувалося спочатку спільний проект, потім все ж таки визначили, що будемо робити за рахунок інвесторів. З подальшим надаванням можливості відстрочки платежу. Якщо проект запрацює, то Проскурівська стане лише початком безкоштовної вайфайнізації міста. Далі павутина поширюватиметься у парки, сквери та на зупинки громадського транспорту, якщо хмельничани не вирішать інакше. 4 січня у нас буде обговорення по даному проекту, тому запрошуємо громадян долучитися. Це буде в приміщенні будинку культури. У разі позитивного сприймання громадою даного проєкту, рішення буде винесено на розгляд виконавчого комітету і вже в подальшому буде наступний етап, тобто укладання договорів. Таким чином прогнозують, до початку теплої пори року хмельничани зможуть користуватися вай-фаєм без паролів і перебоїв, сидячи на лавочці у середмісті. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».